Наближаються травневі свята. Значить, я би хотів побажати однозначно коломиянам всього найкращого до цих свят і наголосити на тому, що будуть проведені масові заходи, а особливо 8 травня, значить, буде проведена панахида, значить, на площі Скорботи. Тому ми посилюємо охорону громадського порядку силами нашого підрозділу, також будуть додаткові сили для забезпечення охорони громадського порядку. В зв'язку з чим це пов'язано? В зв'язку з тим, що десь є інформація, що є різні сили міста, що хочуть десь провокувати дане дійство, яке йде до підготовки травневих свят. Щоб цього не допустити, ми посилюємо охорону громадського порядку, звернулися до начальника управління, щоб нам надав додаткові сили. Провокації будуть припинятися, пресікатися згідно чинного законодавства нашої держави. Звертаюся до жителів міста і району, що протягом травневих свят буде багато вихідних днів. Всі поїдуть на дачні ділянки. Тому при залишенні помешкань звертаю вашу увагу, щоб на довгий період часу не залишали, тому що активізовуються квартирні злодії. Ще раз всіх зі святами, всього вам найкращого, всім нам миру, слава Україні!